Багата історія рідного краю або місце, де ви живете, приваблює туристів. І також корисно знати про те місце, де ви знаходитесь. І сьогодні до нашої студії ми запросили Лесю Логашову, це членкиня Всеукраїнської асоціації гідів екскурсовод. І ми зможемо дізнатися про цікавинки, які є у нашому місті, і про те, що ж зараз запитують люди. Тому що до нашого міста приїхало багато переселенців, які хотіли би дізнаватися. Та і самим мешканцям також важливо знати, що ж було в тому чи іншому місці. От ми, наприклад, з вами, пані Лесю, Добрий день. Ми з вами говорили про те, що було озеро, так, прямо посеред міста. І воно кудись поділося. Таке питання є, залишається, що ж з тим озером? І сьогодні ми, можливо, почуємо відповідь на це питання. Дійсно, озеро було. Мабуть, всі знають наш ринок, який має назву Озерка. І свою назву він отримав саме від того, що на тієї місцевості колись було озеро. І це озеро, воно існувало ще задовго до заснування нашого міста Катеринославу. І коли вже Катеринослав було засновано, все одно та територія, де зараз ринок, вокзал у нас знаходиться, вона була, то була заміська територія. Тобто там житлових будиночків не було, і якщо подивитися на карти міста, то вся ця територія була відведена для будівництва завод і фабрик. Але озеро було, туди приходили люди. Ну, хоча казати про те, що це був пляжний відпочинок, це, мабуть, не зовсім правильно. Тому що для прогулянок так більше місце. Може бути, навіть і для прогулянок також. Чому? Тому що взагалі такий пляжний відпочинок, він вже починає існувати тільки на початку ХХ століття. На той момент, от давайте ми просто уявимо собі, навіть на прикладі нашого міста, кінець 18-го, початок 19-го століття. Пральних машин не було. Водопроводу, каналізації в будинках, звісно ж, також не було. Тобто водойми, які були біля міст, сел і так далі, вони більш використовувалися саме для таких от господарських нужд. Тобто приходили туди попрати. Да, вигуляти домашню худобу. На водопой виводили. А тут худоба також була в людей, так? Було дуже багато, і якщо казати про місто Катеринослав перші роки його існування, взагалі воно не було схоже на губернське місто, таким, яким воно називалося. А це більше було схоже на маленьке таке містечко, у кожного був свій будиночок, своє господарство, худоба, яка вигулювалася на нашому проспекті, центральному. І це було, звичайно, ну, нормально для всіх. І, звісно, що з часом, ну, якщо ми повертаємося до нашого озера, то озеро, воно почало заболочуватися. І вже наприкінці 19 століття місто почало розширюватися, вже у нас з'являється вокзал, з'являється залізниця, вже починається забудовуватися та територія. І це от болото таке, яке там було, воно вже нікому не нужно, і воно заважає. І вирішують його осушити, і потім там побудувати ринок. Ринок, як я казала, він не отримав цю назву, тому що саме озеро там було. А куди ж поділось озеро? Для цього взяли, прорили канал до іншого озера. І це озеро зараз ще існує у нашому парку Лазаря Глоби. Ми всі знаємо, гуляємо, там качечок годуємо, пруд, який знаходиться. Да. І то озеро там було. Просто між двома озерами прорили канал для того, щоб спустити воду з озера, яке знаходилося на озерній площі. І його осушили, і з часом там побудували вже озерку нашу. Ну так, це ж треба зараз, мабуть, запитувати інших фахівців, чи впливає те, що було осушення цього озера на ґрунт, і як людям, чи не треба хвилюватися про те, що будуть з'являтися якісь ділянки з водою, наприклад. Ну, тобто ми бачимо, скільки є в місті ще інших проблем, так? Ну, то вже інша тема, звичайно. Да. А тут сьогодні ми маємо ось таку ситуацію. Знаємо, що озеро
з'явилися, але трошки далі. Да. З приводу купалень і того, як люди ходили на пляж, ми також з вами говорили, пані Лесю, що це теж цікава тема. І ось як вже зараз відкрито пляжний сезон, і можливо хтось, звичайно, що у війну тут не дуже люди можуть потрапити на пляж, але ж все одно з самого початку заснування міста річка Дніпро приваблювала людей для того, щоб можна було там охолодитися біля неї. Так. Були прогулянки, але якщо казати про наше місто, знову ж таки, якихось таких згадувань про те, що у нас дуже любили відпочивати біля Дніпра, їх мало. Тому що, якщо казати про пляжний відпочинок, його взагалі могли собі дозволити заможні люди, і вони предпочитали їхати до морей. Угу. Кудись на море. А взагалі, коли з'явилася ось така традиція їздити на відпочинок кудись до моря? То із того, що я читала, я ж тим цікавилася, десь у 18 столітті з'являється таке поняття, як пляжний відпочинок, коли люди виїжджають на море, але на той час не було такого, що там купатися можна було. Взагалі, про це навіть не думав. Пляжний відпочинок, він казав про те, що ви виходите на берег моря, ви прогулюєтесь, там ставили крісла, якісь утіньочки там або стільці, і ви просто відпочивали. Для дам це було саме те, що вони в облегченному віді ходили. Тобто, якщо казати про одяг, який був, були корсети, треба було 6 юбок одягати під сукню. Але коли ви виходили саме на пляж, можна було виходити без корсету, юбки також можна було знімати, і могла бути там одна або дві юбки. Тільки. А це не засуджувалося суспільством, адже були досить суворі правила, і одяг повинен на жінці обов'язково бути. Для пляжу, тільки на пляжу можна було ходити в такому вигляді. Що засуджувалося? Загар. Загар – це був признак простолюдинства. Тому і були оці от шляпи такі широкополі, обов'язково в тіньочку пряталися, щоб не схватити на себе засмагу зайву, так? Ну, і ми ж знаємо, що засмага з'явилася, але трошки пізніше, і не у нас, а ми вже перейняли це як моду. І дівчата почали якомога більше бувати на сонці, щоб показати своє тіло. Так? Ну і ми знаємо, що змінювались купальні костюми. Це теж дуже цікаво, така теж історична частинка, як змінювався купальник в жінок. І таких оголених дівчат, як зараз, то в той час можна, не можна було побачити. Ні. Саме перше, що було, звісно, що потихеньку роздягалися. Тобто, якщо спочатку це був просто прогулянки на березі, в сукні, то трішки пізніше, коли вже намагалися купатися, це були длинні юбки у кофточках, звісно. Якщо казати вже про 20-ті, 30-ті роки 20-го століття, то це вже були більш такі купальні костюми, їх вже називали саме купальні костюми, але вони були просто схожі на короткі сукні. Угу. Тобто юпочка коротенька була, кофточка, як футболочки у нас такі, і обов'язково були штани такі, як гамаші, от такі, да, обов'язково. Тобто з голими ногами ніхто не ходив, було, так? Да. А коли вже почали виходити на пляж біля річки Дніпро у нашому місті? На пляж, от такі перші згадки саме про те, щоб купалися, це було кінець 19-го, початок 20-го століття. А чому так сталося? Я не знаю, мабуть, це вже культура прийшла, мода прийшла, тобто вже так цивілізація на нас стала наступати, тому що ж у 18-му столітті воно почало розвиватися, і воно ж повинно йти було якось далі. І це були купальні.
Це не було так, як ми на пісочку, на килимочку ми сиділи. Це були купальні. Що це, що вони з себе уявляли? На березі Дніпра стояли дерев'яні будиночки, які були на сваях, винесені у Дніпро. До цих будиночків йшли дерев'яні помости, і саме таким чином можна було до них дістатися. В будиночках... це так, там, де і зараз є місце для пляжу, чи ні? Чи ні, це було, якщо казати територіально, це було близько нашого центрального мосту, там, де стоїть храм Іоанна Хрестителя. Саме там були купальні. І в кожному будиночку було по 4 кімнати, кожна була окрема, з кожної з них йшли сходинки у Дніпро, і їх можна було орендувати. Тобто, звісно, знову ж таки, це було саме для заможніх людей. Прості люди не мали можливості там купатися. Але який був прикол з цього відпочинку? Да, люди туди ходили. Це була еліта, це були дворяні нашого міста. Але якщо уявити ту територію, якою вона була на той час, набережної тоді не було. Набережна з'явилася вже в радянські часи, в 1960-ті роки. А до цього там була фактично промзона. Там були лісопілки і склади лісу. І от серед оцього промислового хаосу стояли купальні, в яких люди купалися. І, звісно, іноді так виникає питання, як еліта, дворяні нашого міста, от купалися там і не брізгавали цим. Бачите, як? Ось таке от воно було. Це через те, що мода все ж прийшла, мода була, і вони хотіли бути... Да. Хоча там, ну, теж там таке питання, може хтось і приходив туди відпочивати, а можливо влітку туди приходили покупатися, тому що водопроводу знову ж не було, а купатися треба було, і приходили саме покупатися. Ну, звичайні, хоча прості... бані були вже на бані, той час. Бані на той час були в місті вже. Так, да, вже були, і це було розпространено. Ну, мається на увазі, що по місту знаходились лазні, і вони працювали в будь-який період так, часу. І взимку, влітку так, можна було так, приходити, замовляти так. собі кімнати місце. Там були окремі, також є згадка про те, що на території, де у нас зараз стоїть з нами оперний театр, от саме там були самі відомі бані в нашому місті, лазні, вони були з мрамором, вони були з басейнами, тобто також для заможніх людей було. Пані Лесю, як прості люди відпочивали? Чи мали вони можливість просто прийти покупатися у Дніпрі, чи це, знову ж таки, еліта забронювала, так би мовити, там місце, і не можна було простим людям це зробити? Ну, звичайно, приходили. Приходили, але якщо казати про простих людей, у них було дуже мало часу для того, щоб відпочивати. І якщо приходили, то це більше були пікніки. На березі, тобто виходили також з лукошками, з корзинками і трішечки сиділи, відпочивали компаніями. Це більше стосувалося також кінець 19-го, початок 20-го року, коли вже дуже багато робочих у нас було, коли вже почали будуватися наші металургійні підприємства, і людям все одно треба було десь відпочивати, і вони жили біля заводів, а заводи, де у нас зараз навіть знаходяться, біля Дніпра. Тобто люди виходили на Дніпро, щоб відпочити там. Пані Лесю, виходить дуже цікава така історична справка, от, якою ви поділилися з нами. І ми розуміємо, що місто докорінно змінилося. Коли вже можна було побачити схожим на сьогоднішнє Дніпро, оте місто? От коли воно вже почало більш-менш ставати таким, як зараз? Це вже 30-ті роки. В радянські часи, тобто вже пройшла Перша світова війна, громадянська війна, революція, вже трішечки відбудовують міста в країні, також все так, як там, улягається, потихіше стає. І, звісно, що люди повертаються до мирного життя. І вже 30-ті роки вже йдуть відпочинок, вже дуже багато згадок і про відпочинок. І саме в 30-ті роки згадки про такий приблизно відпочинок, як у нас з
зараз з вами є, відпочивати виїжджали на пляж. У нас дуже популярним був відпочинок на островах на наших. Якщо конкретно брати острова, то це Комсомольський або Монастирський острів, Зелений острів, який знаходиться біля Старого мосту, і за Монастирським островом є ще остров Шевський. Зараз, ніхто там не відпочиває. Ні, там іноді рибалки є. Ну, в чому відміна? На Шевському острові більше відпочивали ті, у кого були човни. Тобто туди далеченько дістатися. Да. Тому збиралися на човни і на 2 дні, саме такий менший строк, на вихідні виїжджали туди з палатками. А кому потрібно було на діньочок десь вийти там або на декілька часів, то їхали саме на Зелений острів або на Монастирський. А тут також такий момент, тому що якщо брати Монастирський острів, то міст пішохідний, який ми з вами знаємо, він з'являється тільки після Другої світової війни, в 1950-х роках. І в 30-ті роки туди дістатися можна було тільки на катері. Але в місті це було організовано, і в літній період були катери, які підходили до берегу Дніпра, там вже чекали люди, були пристані облаштовані, і люди відправлялися відпочивати на острови. Але іноді було так багато людей, що катери, вони не могли впоратися з цим потоком людей. І треба було щось вирішувати. І тоді в річпорту виділяли баржу вільну, яка стояла десь там на стої. Її прибирали, вугільну пиляку водичкою змивали і підганяли також до берега. Пропонували людям прийти на баржу, і на баржі їх вже відправляли на острів. І от, ну, якщо зараз уже у нас Монастирський острів, він також є у нас зоною відпочинку, облаштований, то Зелений острів, на жаль, забули. Але якщо туди поїхати і там походити по тропочкам, які там залишилися, там можна побачити залишки, скажімо так, інфраструктури, яка там була. Тобто там були дитячі майданчики, там була облаштована і спортивна площадка, і кафе були, де можна було зайти, водички попити, морожене покушати, ну і, звісно, що пляж був. Пані Лесі, я вам дуже дякую, що ви розповіли, як взагалі люди ставились до відпочинку з самого початку. Ми зрозуміли, що було в місті, що було людям цікаво робити тут, як вони взагалі ставилися до життя, до свого, як вони знаходили час для відпочинку, так, і кому це можна було робити. Тому дуже вам дякуємо за цей екскурс в історію. Сподіваємося, що це теж було цікаво почути і нашим глядачам, які, можливо, це теж все бачили, я колись думаю, десь чули якусь інформацію, так? Але сьогодні ми дізналися від вас вже набагато більше. Леся Логашова, екскурсоводка, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.